Сьогодні ми в студії «Укрінформа». Ми говоримо, ми продовжуємо досліджувати наше ЗСУ і намагаємося побачити, що ховається за цією дивовижною абревіатурою. Сьогодні у нас в студії боєць, так? 112-ї бригади. Да, Юрій Мироненко. Звання в мене капітан, я начальник одного з відділу 112-ї бригади, а до цього був в 129-му батальйоні Оболонському заступником начальнику штабу. Юрію, сьогодні ми зараз якось за журналісти і аналітики, і люди переосмислюють рік війни, переосмислюють початок вторгнення, але ці рефлексії вони не обмежуються тільки 24 лютого, тому що тоді це річниця всього, річниця боїв за Київ, річниця Ірпіня, річниця Бучі, річниця дуже багатьох речей, це річниця у кожного своя. Я 25 числа, коли провела дитину на евакуаційний потяг, поверталася додому, вже в телеграмах було абсолютно дуже багато новин про те, що на Оболоні взято вороже БМП, що воно є на Оболоні. Транспорт не ходив, я на перекладних добиралася, вийшла з метро на Контрактові і їхала. І я пам'ятаю, Оболонь було вже дуже спокійно, мій старенький тато мене дочекався. І тепер, через рік, я знаю, що цю нечість, це перше БМП, нейтралізували, ви брали у цьому участь без касок та бронежилетів. Правильно я розумію? Коли ми кажемо «ви», то я кажу «ми» – це наш батальйон. Тобто ми вже дуже давно кажемо «ми», маємо на увазі свій підрозділ. Тобто ви – це БМП, яке стояло акурат під мостом біля мого дому, ваш батальйон? Наші офіцери, солдати, да, безпосередньо наші це робили. Я був там 250 метрів від цього, на цих в телеграм-каналах бачили, напевно, як зброю видавали. От я був на самосвалі одному, і на другому ще був наш один офіцер. Оце ми займалися цими людьми, формували з них рот, видавали зброю. Це все одночасно було. Все одночасно. Да. Скажіть, як вдалося зупинити вороже БМП? Це ж велика техніка, яка стріляє. От як це вдалося? Фактично, там було не тільки БМП, ще вантажівка. Я можу тільки сказати, як всередині це відбувалося. Нас було досить мало, пару десятків людей. Ми одразу зібралися 24 числа зранку, приїхали офіцери в частину. Через години дві-три ми приїхали, перебазувалися на іншу точку. Там поруч якраз були. І вже підійшли до нас Нацгвардія з Нових Петрівців. Полк почали підходити, там теж їх побомбили трохи. І одразу отримали повідомлення, що вже ворожа техніка заїхала. І тут вже заїхала, і в яких місцях збирається заїхати. І, звичайно, комбат, це Потапенко Олег Миколаївич цього батальйону, одразу дав наказ зупинити любою ціною. І, звичайно, нас було там декілька десятків. І вийшли, в тому числі він на іншу позицію поїхав, вийшли і знищити. Я там залишився як старшим офіцером. Звичайно, треба було машини вже були, ми дістали зі зброї. І коли повернулися... Навіть не встигли вистрілити? В той момент, коли ти займаєш посаду заступника начальника штабу, якщо всі уходять з частини, куди збирається дуже велика кількість людей, це все не працює. Вже під воротами в нас стояли сотні людей. І це було хвилин 10-15, щоб ви розуміли. Швидко вийшли і повернулися. Вони якраз проїжджали біля нашої частини, тобто там недалеко було виходити. Вороже ДРГ прорвалося біля вашої частини? Так, щоб ви розуміли, по місту машини тоді вже... Це не ДРГ, це БМП, так. Майже не їздили, вони вже зі сторони Гостомеля вже заходили. Приходили, напевно, по своїм там старим якимось картам. Вони були не кияни, звичайно, і вони виривалися з різних частин, намагалися проїжджати не тільки по основним дорогам, і губилися часто. Тобто ці там 2-3 дні вони часто губилися і в незрозумілих місцях з'являлися випадково. Давайте особисто до вас перейдемо. Так, я буквально що на другий-третій день після початку війни бачила вашу фотографію з активістами Майдану. Ви були
дуже оптимістично налаштовані. Розкажіть, якими були для вас оці перші дні? По-перше, коли ви відчули війну, як ви начебто уклали контракт раніше? Як для вас почалася підготовка до війни і війна? Для мене почалося так. Це в 19-му році я просто подзвонив в свій військкомат Оболонський, тому що мені повістки не приходили, і я хотів просто з'ясувати, що з моєї справи, як все відбувається. Зателефонував туди, спитати, коли там... Щось не пахло війною 19-й? Ну, якби в Києві не пахло, але вже пахло років 5 війною, і вже всі дуже багато знайомих поховали, тобто це очевидно було. І не очевидно, що буде наступ, а ти, якщо чоловік, маєш перейматися своїм, принаймні, військоматом. Я залишив свій телефон, мені сказали, коли приходити. Мені перетелефонував офіцер, я з'явився туди, перевірили справу, справа була моя нормальна, просто я був ПВО, повітряна оборона. Ось. І вже я дізнався тоді, що створилися територіальні оборони батальйони. Вони були, виглядали дві людини, там був комбат і начальник штабу. Він поспілкувався зі мною, пояснив, що можна укласти контракт, можна приходити на навчання. Вони постійно були різні. Тобто, фактично, тероборона розпочала навчання в 19-му році, правильно? Так, в 19-му році вже існував батальйон. Інші батальйони пізніше створювалися, хтось раніше створювався. Тобто ми функціонували. І в 10-му році, чи 21-му, напевно, році, я особисто направляли в школу ротних, це в Яворів, львівський полігон. Я там ще місяць провів на навчання, бо ПВО і піхота – це різні речі. І ми за ці 2,5 роки більш-менш зрозуміли, що така армія, що там не треба очікувати, крім того, що сам зробиш, що тобі ніхто нічого не винен, поки ти сам своїми руками не зробиш. Ось, і певні речі, тобто, ознали один одного офіцера, і це спрацювало дуже сильно, коли ми зібралися, ми вже знали, що від кого чекати, якісь базові речі, ми розуміли. Зібралися 24-го? Хто пізніше? В основному зібралися костяк, 24-го, тобто я прибув не так швидко, я прибув десь о 7:30, можливо, о 8:00 ранку, 24-го, бо я за містом був, поки приїхав. Але вже були офіцери. Ви очікували війну, ви розуміли, що вона буде, так? Ви вірили повідомлення? Ні, я до останнього в це не вірив, це неможливо повірити, але за тиждень, принаймні, комбат нас всіх попередив, він теж дуже сильно хвилювався, бо була вже така загальна нервозність. Він попередив, щоб всі були на місцях, щоб в будь-якій незрозумілій ситуації, коли пропадає зв'язок або ще щось, просто приїздити в свою частину. Ось і все. Тобто така інструкція з усіма речами. І ви 24-го були в точці X, так? Да. А де саме це секрет? Це була одна з точок на Оболоні, ми приїхали туди, але я дуже здивувався, що вже там, ми ніколи не рекламувалися, вже там була черга киян, яким, я особисто займався, кого брати, кого не брати, комбат доручив мене. Там. Це в епіцентрі у нас було, здається? Ні, це не в епіцентрі, в іншому місті, я не хочу казати, це один із ЖЕКів був. І відбирав, говорить мовою, чи є приписка, і чи нормально з людиною, тому що нервові дуже приходили. І одразу відбирав там людину, це було години-дві, досить швидко. Це реформували? Да. І потім ми пересунулися в місце, де там поруч ці БМП і вантажівка проїжджала. Тобто одразу. І там почали, там більше території, почали збиратися різні. Там не тільки тероборона була. Нацгвардія була і таке. От, і де там, на місці, коли ловили БМП, це чи? Да, так, да. І там, звичайно, було сотні людей військових, і ми з батальйону зробили після, дуже допомогла ця ворожа техніка. Ось після цього одразу комбат... Тобто та, яку ви так якби взяли, трофейно да. Маєте на увазі? Я маю на увазі, що дуже після цього досить швидко все керівництво почало ухвалювати рішення максимально сміливі. Тобто ми, люди, які прийшли, ми видали їм зброю,
в армії так не видається, як ми видавали. Одразу з них сформували роти. Тоді в кожному районі видавали зброю, правильно я розумію? По-різному. Mm-hmm. Було хто як міг достати, як могли привезти і де могли взяти. І ми з цих людей, яких ви бачили на відео, одразу формували роти. І одразу їх виставляли на позиції за Київ, хтось пішов на Мишун, хтось Ірпінь, хтось по Києву було. І це було, це окрема історія, як цей місяць пройшов, але... Ну, розкажіть. Да? Да. Ну, батальйон фактично ми створили за добу. Це навіть не добу, а більше 25-го числа, і потім це вже було півтора батальйона. Тобто це більше тисячі людей. Це, звичайно, було, крім того, що зброя, форми не було в нас, звичайно, приніс жилетів, каси, хто свої приніс, те було. І їжа, одяг, тому що було, нагадаю, було зимно і холодно. Тут же був Гостомель, тут же треба було мінувати це. Тут же в цей же час за добу люди виривали величезні фортифікаційні споруди, що ти сьогодні приїжджаєш, завтра ти бачиш, що це вже суперпотужні окопи і все вже заміновано. Тобто це працювалося досить швидко. І, звичайно, це робили тоді армія, це були і кияни, тобто ці люди, які прийшли, вони стали військовослужбовцями. Самі кияни годували нас, тобто це було централізовано. Деякі в школах були їдальні, люди, які могли. Тобто люди приносили нам на місця. Жителі місцевих. Да, ресторани працювали, просто волонтери були. Я особисто, я казав, де позиції в нас є, де роти, де взводи стоять. І самі розвозили їжу. Їм певні ресторани або, ну як називаються ресторани? Ну, заходи харчування. Не те, що це була ресторанна їжа, можливо, раз в день привозили, але принаймні було гаряче. І це працювало місяць, де ти просто кажеш, куди кому привезти, люди самі роблять. Садки і школи працюють, привозять нам їжу. І в якийсь момент в нас було на одній точці більше 2000 людей. Ну, звичайно, вони були зосереджені. І це все функціонувало. Кияни одягали, годували. Я одразу замовив, ну, хтось мені порекомендував замовити прапори, 25 прапорів. Це волонтер, це Костя багато був, дуже нам допомагав. Прапори він достав. І ми по позиціям розставили прапори, де можна було ставити, або поруч з ними поставили. І люди зрозуміли, що ми там знаходимося, і приносили їжу, одяг, керімати, тому що на землі треба було спати. Тобто всі ці речі ну, вони робили. Тобто це перший місяць, я не бачу і кажу, різниці, армія, не армія. Тобто це було... Про волонтерів в цей період хочу сказати, що вони викликали почуття провини. От мене особисто, коли ти, я і не курив цей період, але в цей період дуже багато курив. І коли ти виходиш або чай, ну, зупиняєшся чай покурити, і бачиш, що вони бігають, ми їх в частини запускали, вони працювали, що бігають, працюють, а ти теж ну, не спиш, не їси. І в цей час ти куриш, а вони бігають. І, тобто вони мотивували навіть більше, ніж ми коли працювали. Тобто це завдяки їм і то, що вони не злякалися. А як вони будували ці блоки, загородження, це техніку, пальне матеріали, ліс давали. Тобто, тому що ну, доводилося захищати особовий склад, зариватися в землю. І, ну, тобто це був такий період, його неможливо забути. І я думаю, кожен киянин його не може забути і не з чим порівняти. Так, да, це правда. Коли ти чуєш, як б'ється серце власної дитини, і коли ти добираєшся на перекладних, ця звеняща тишина, коли ти розумієш, що все, ніякого БМП вже немає, яке ще півгодини було у всіх телеграм-каналах, це неможливо забути. Ви знаєте, ми бої за Київ знаємо переважно з Вікіпедії, яка ну, досить скупа. Ну, напевно, ми ще не пишемо цей підручник історії, так? Окремі нариси десь виходять. От кому ви завдячуєте тим, що все-таки вдалося відстояти? 72-га, ТРО, як би ви
в порядку пріоритетності вибудовували? Як нам вдалося це? Я одразу хочу сказати, що я звичайний офіцер, я не прес-офіцер. Тому і загальну картину, яка відбувалася, всю, звичайно, я не знаю. Я з подивом дивлюся, як деякі навіть солдати, ротні, навіть офіцери пояснюють, як все було. Там десь був хаос, десь не хаос, хтось що працював. Я одразу розумію, що в цей період людина або сиділа в Фейсбуці, або не займалася своєю справою. Тому що ми особисто, які в роботах працювали, то ми не в Фейсбук не заглядали, не розуміли, що відбувається. У нас була задача це зробити, це зробити, це зробити. Це. І хто що робить, ми тільки знали сусід справа, сусід зліва. І розуміли, що частини не здаються, і ніхто не відходить. Це було... З жодного напрямку. Да, це було. Плюс підтримка керівництва було, хоча б ці ролики. Міністра оборони. Тобто я тільки один ролик бачив, що спокійно по паспорту можна видавати зброю. Бо як можна сформувати батальйон за декілька годин? Тобто це... Важко уявити, що таке батальйон, тисяча озброєних людей, якою потрібно керувати, забезпечувати всім, і які не просто виконують роботи в офісі, а ризикують своїм життям і можуть бути вбитими. Тобто їх стан психологічний зовсім цих людей зовсім інший стає, плюс взимку. І це все робилося так швидко, тому що не було якогось керівника, який робив. Просто кожна людина робила свою роботу, і разом воно виходило такі неймовірні результати. Тому, наприклад, якщо казати по нашому батальйону, то Нацгвардія, яка стояла разом з нами, вони були на Мощині, і ми давали теж бійців туди. Там відбувалися, звичайно, дуже страшні речі. Також були добровольці, не тільки військовослужбовці. От у нас зараз вони вміли стріляти? Тисячі людей взяли зброю. Чи ви ще не освоювали це по ходу десь поруч? Ми намагалися тих людей, які вже були в зоні при антитерористичній операції, коли вона тоді називалася, вже мали бойовий досвід, і ми їх призначати на посади. Звичайно, дуже багато було помилок, і тоді, по ходу, ми міняли командирів взводних, воно більш-менш вже само складалося, і ми змушені були приймати якісь кадрові рішення. Але це відбувалося настільки швидко, за години. Тому кожна людина може сказати, хто був на Мощині безпосередньо говорити, хто був в Гостомелі безпосередньо, що робив. Це краще їх говорити. І, звичайно, хто як робив, це найкраще пояснить командування сухопутних сил. Всі речі записані. Ми теж... Є документи, які передають нам той досвід, як ПВО працювали, які частини що робили. І, звичайно, у військових дуже гарно все описано. І коли прийде час, бажано спиратися на офіційних осіб, які все це було закоментовано, журнали бойових дій, і тоді вже скласти реальну картину. Але я хочу сказати, що дуже багато людей, добровольців, які були військовослужбовцями, і вони виконували неймовірні завдання. Наприклад, переходили з одним танком, з БМП по понтонному мосту біля Ірпеня, захоплювали російський вже ВОП, утримували в 3 доби, це конкретно є в нас в бійці. Це взводний опорний пункт, так називається. І 3 доби тримали його від росіян, поки не підійшло підкріплення на Нацгвардії. Є такі. Це добровольці. От зараз один він. Це ДФТГ «Лівий берег». Не хочу давати рекламу, тому що дуже багато робив Тарас. Тобто це відбувалося не хаотично, а просто хто де знайшовся в тому місці, хто зміг добігти, хто якусь зброю міг отримати. І головне спрацювало, що ми один одного знали. Ми за ці 2-3 роки, хто були, на навчаннях були, знали один одного. І нам було комунікувати з генералами, з лейтенантами досить легко. Тому що все було
Вони вночі приїжджали до нас. Ми потім на звітування їздили до них. Вночі переміщувалась техніка вся. Тому доводилося вночі працювати з технікою, давати нашим ротам інформацію, що це наші війська треба пропустити, або ану, а вдень займалися людьми. Тобто місяць, хочу сказати, що мало хто спав взагалі. Коли ти виходиш, то розумієш, це якесь божевілля було, абсолютно. Але і кожен раз, другий раз це не легше стає, кожен раз важче заходити і виходити, але дуже багато реальності є. От люди в Києві, потім в армії, в військовослужбовці, потім ті, які знаходяться на нулі, це, от, ти спілкуєшся, наче фільм «П'ятий елемент». Ти телефонуєш, спілкуєшся, там рації, там якісь, вони зараз проводять операцію, якийсь вже голос, який не спав доби дві-три, ти спілкуєшся. Тут в тебе в штабі ми робимо якісь документальні речі, тут це відбувається, у Львові телефонуєш, там зовсім інша історія, спілкуюсь. І ти бачиш, що наче країна над нами займалася іншими, але люди живуть в таких різних реальностях, що коли ми будемо зустрічатися один з одним, нам буде досить великий період часу зрозуміти, знову повернутися в якусь свою реальність. Тому що люди живуть в абсолютно велика кількість українців іншим життям зараз. Ті, хто за кордону, зовсім іншим життям. Я думаю, що вони хвилюються ще більше, тому що вони не можуть зробити. Військовослужбовці, які своїми руками можуть наказати росіян, у них такої навіть сильної ненависті немає. Це просто робота і все, чого не видить. Тобто не видиш ти, коли не бачиш і не знаєш, що з ним зробити, як добратися, як відомстити йому. А коли просто працюєш? Найбільший епізод лютого-березня, в принципі, Київщина там трошки видихнула в квітні вже, так? Ну, от за ці два місяці, який епізод вам запам'ятався найбільше? Мені запам'яталася оця якась неймовірна віра в Збройні Сили України громадян наших. Тому що зі сторони, коли ти бачиш самі події, що відбуваються, скільки їх сил є, і я думаю, мало хто з нас, я відверто хочу сказати, мало хто з нас там перші місяці півтори робили якісь прогнози, що хтось з нас виживе. Тобто це люди в батальйонах, це люди прийняли, з цим вже жили. Це одному це важко зрозуміти, а коли ти в групі знаходишся людей, це зовсім інші стани. І я дивувався постійно, як люди спокійно вірять в ЗСУ. Звичайно, ми в себе вірили, звичайно, але принаймні ми не залишали собі шансу, що хтось з нас залишиться. Тобто був такий період. І потім, коли вже перед відступом їх десь тиждень, от в нас в батальйоні не було плану, що вони будуть відступати. У нас такого сценарію взагалі не було, тому що це було очевидно, що їм, щоб не бути розбитим, їм треба заходити в Київ. Тому що так вони стоять, довго не зможуть, тому що їм наносили постійно враження, і вони, щоб вижити, мали йти на Київ. Ми розуміли це все, і наказ в нас був не відступати. І ми прекрасно розуміли, що нам треба буде робити. Тому, коли волонтери ще підходили в останній тиждень, наприклад, я пам'ятаю Оболонь, тихо, майже там навіть день ніхто не їздив, я рекомендував фотографувати будинки, тому що я особисто не вірив, що вони відступлять. Тобто, оце такі були. Тому що, щоб запам'ятати, яка була Оболонь. Тобто, це зараз воно виглядає як все нормально, а тоді, навіть тоді. Гриміло. І ще, звичайно, запам'ятав, коли вже наша артилерія, не тільки артилерія, вже по Києву йшла і трохи висувалася далі туди до росіян, і видно, що вони відступали, і це був
Найкраща музика, коли наші стріляють, ти не можеш по телефону говорити, тому що нічого не чутно. Тобто, і тоді вже, коли вони пішли, навіть після цього, я хочу сказати, що ми, це було в Києві неспокійно. Дуже було неспокійно, ми очікували будь-чого зі сторони росіян. Ось тому... Це було почуття тріумфу, коли ви зрозуміли, що Київ вистояв, напевно? Думаю, це пізніше вже було почуття тріумфу, а от перші 2-3 доби, коли перестало стріляти, коли вже росіяни трохи відійшли, це напрягає ще більше. От я, це будь-хто з військових скаже, що коли стріляють, а потім тиша, це напрягає ще більше. До цього дуже важко звикнути. І, можливо, потім, але тріумф такого, тому що ми вже були всі разом, був Харків, ось, був Схід, був Херсон, одразу виходили роти наші туди, одразу, як було. Після того, як була завершена, відбили з Києва, зразу наші батальйони почали Одразу ми допомагали в інший. Тобто це не було такого, що Київ відбили, і тепер почуття тріумфу. Тобто це була одна тривога, змінювалася іншою тривогою, бо одразу виходили туди. Ось. Тому що так запам'яталося? Запам'яталося, що це було якесь чудо, яке створили люди, щоденно знищуючи ворога і не даючи йому не продихати. Дуже багато конкретних речей, які там відбувалися, було. Але це кожен день він окремий був. Він творився в Суми, що в Сумах робилися, які там люди неймовірні речі робили. Військовослужбовці і невійськовослужбовці. Тобто це було по всій країні такого, я не очікував, що таке може бути. Тобто підтримували реально громадяни України. Ми на них дивилися. І... Скажіть, якщо про Київ ще хочеться побільше, бо ви перше джерело, а як план на захисту столиці, я не знаю, був чи не був, чи от як приймалося? Я пам'ятаю, один день ми виїхали, ще наче все працює, другий день суворі блокпости, і наче цей міст мінують. Ми їхали на Дарницький, залізничний вокзал. Третій день велика комендантська година ловлять ДРГ, начебто за допомогою тих камер, які встановлені. Як приймалися рішення по захисту столиці, по мінуванню, як воно вам надходило? Чи це була імпровізація, по ходу стратегія формувалась, так? Чи все було продумано? Чи... Я думаю, що не думаю, а що я бачив. Тобто в перший тиждень, напевно, координація якась була, але вам дуже важко координувати батальйон, коли його нема, а десь там 5-10 людей. Завтра там вже 1000 людей. Такі батальйони розросталися по всій країні. І куди виставляти людей, як? Тому на місцях саме комбати ухвалювали рішення, координувалися один з одним, вступали в взаємодію з одним батальйоном, з іншим батальйоном. Одразу були створені сектора, які приїжджали на місце, зрозуміти, що відбувається. Тому що ми були самі дуже динамічні, і нам треба було зрозуміти, хто де поруч з нами стоїть, і яку, в кого техніка є, в кого люди є, кому яка допомога треба. І ми, звичайно, дуже часто ухвалювали рішення допомагати один батальйон іншому. Різних родів військ виходили на завдання спільно. Ось. Замінувати міст, наприклад. Це ви приймали це рішення і доповідали командування чи ні? Щоб розуміли, є тероборона і є дуже багато різних підрозділів. І в кого були міни, той це і робив, і повідомляв. От зміг привезти, замінував в цьому місці і доповів, де він це зробив, і виставили людей. Тобто це відбувалося, кажу, настільки швидко, що ви кажете, сьогодні замінували, завтра блокпости. Тобто це розгорталося за день так швидко, тому що на рівні рот, на рівні батальйонів ухвалювалися бригад,
От, наприклад, 112 бригади теж комбриг Олександр да, Павлі, тоді була одна, потім 240. Знову так же, як батальйони були великі, так і бригада була така величезна, що зробили, тому що кияни прийшли. Тому, зробили, да, дві. Зробили дві, це 241. Там ухвалювались дуже сміливі рішення, щоб нам дали свободу велику робити. І наказ любою ціною знищувати ворога, де ми знайдемо і що ми можемо з ним зробити. Тобто це була така дуже сильна підтримка, що дуже важко воювати, коли в тебе непевні накази. Вони такі 50 на 50. А це були сміливі накази робити з ними, знищувати любою ціною. Тому все відбувалося швидко. Тут командування одні рішення ухвалювало, батальйони інші ми узгоджували один з одним. Це було як ком. А потім ми вже дуже швидко обмінювалися інформацією. Я думаю, що вже на день 10-й ми вже затвердили і задуми, і карти в нас були намальовані одного. І тоді вже ухвалились більш системні рішення. Карти Київщини? Чи... Ну, я військові маю на увазі батальйон, який ми, це день 10-й вже був, я пам'ятаю, коли здав це все, можливо, другий тиждень. І тоді вже були більш системні рішення. Але саме в цей час важливо було приймати швидко рішення. І командири бригад, командири батальйонів зробили, ну, саме врятували ситуацію, саме вони. Ви знаєте, журналісти, військові з групи Генштабу кажуть, що головна реформа, яку зробив Залужний, це децентралізація армії. Це отакі ініціативи, але я не думала, що це буде зроблено з перших днів. Свобода в прийнятті якихось таких... Це я не можу, ну, зараз нема тої свободи давно вже в армії, але побувши майже 3 роки до цього, як ми працювали з 24-го, це не була армія, це була як українці, які, ну, щоб це вже працювало не як армія. Тобто люди, які хотіли захистити свою країну, вони вже не думали, які документи треба оформити, як це правильно зробити. Вони казали, що швидко треба знищити, зброю взяти, людей озброїти, там треба 100 людей, там 200, там треба зупинити їх, замінувати. Це були очевидні рішення. І людина, яка мала повноваження, наприклад, комбата, вона конкретно давала нам зробити те, достати там міни, там зброю, туди відправити людей. І люди не задавали питання, де нам воду взяти. У нас нема одягу, у нас нема карят. Вони вели себе точно так же, як вели всі. Брали і виходили вночі туди, не розуміючи навіть, скільки там стоїть людей. Тобто це було... Як ми разом тоді абсолютно жили. Не було звань, які, ну, були звані, хтось був полковник, хтось був сержантом, хтось. Ми спілкувалися, робили роботу один одного. І, тобто, це спрацювало реально стійкість нації, країн. Це не тільки в Києві було, в Харкові що відбувалося. Кажу, в Сумах. Тобто, якось спрацювало це українське, що мені, от я саме там відчув себе вперше громадянином. Тобто на Майдані я відчував, що там зона безпеки, коли ти заходиш всередину, що там дуже безпечно. Ну, крім 18 лютого, я маю на увазі, 18 лютого, крім цих днів. А тут от саме, ну, там я відчув себе вперше таким от громадянином України. От, думаю, це було в ці дні. Скажіть, чому все-таки, як вийшло так, що на Святошині проривався танк чи теж БМП, що все-таки проривалася велика техніка по окремих дорогах, начебто все було так захищено, то чому так виходило? Як так виходило? Для чайників просто. Про Святошину я там не був, не можу говорити, але загально, загальну історію. Військ було росіян дуже багато. Вони проходили, ну, по Чорнобильській зоні, в інших місцях, вони роз'їжджалися, вони дозаправлялися, вони блукали
Бо армія – це не завжди порядок і з точку А в точку Б. Блукали. І я думаю, що це не було ціленаправлено, просто люди блукали. Вони приїжджали, не розуміли, де. Плюс позбивали знаки максимально, де можна було. Ну, це допомогло те, що ми збивали знаки? Я думаю, це дуже сильно допомогло. І на що хотів звернути увагу, дуже великі сили займали у нас ще й кияни. Тому що здається, що все гарно було, але ви пам'ятаєте, ці позиції, ці балончики малювали, інші речі. До речі, а для чого малювали ці знаки? Потім казали, що це якась конспірологія, що це не було ворожим. Йдеться про знаки білої світячої. Це не найгірше, що вони робили. Ну, це була ДРГ робота, так? Да? Як вам правильно сказати? Я сам оболонець з оболоні, і більшість людей, з якими ми займалися, вони були оболонцями, з оболонською припискою, навіть говорили українською мовою. Велика кількість людей, які фотографували це все, це не відправляли нікуди. Скоро за все, з того, що ми бачили, особисто бачили, дуже багато кількість людей розуміли, що росіяни зайдуть. Треба буде показувати, як вони допомагали росіянам. І це робили часто зі страху. Можливо, навіть не розуміли, кому це передавати і що робити. Тобто така кількість громадян завжди велика, в тому числі є. І їми доводилось теж постійно займатися. Ось. Тому, коли відбуваються такі речі, вони, звичайно, є і всередині. Ось. Тому я пам'ятаю, це мене дуже сильно дивувало. Забирало багато часу. Скажіть, про вашу особисту траєкторію. Я погуглила інтернет перед тим, як я знала про те, що ви очолювали СТРО, ну, були СЕО, чи я так зрозумію? Фінансовим директором. Фінансовим директором. Найпотужніше підприємство України, так, хімічне. Людина з вашим прізвищем, на неї записано кілька приватних компаній під контролю. Це все ваше, так? Напевно, так, да, мої. Так. І трохи про мене ви хочете спитати. Так, я б хотіла послухати. Це такий надзвичайно великий бізнесмен з 6 компаній. Солдат ЗСУ. Це від людини, я вважаю, що людина, коли починає займатися якоюсь громадською діяльністю, або тим більше в армію, це з декількох причин у мене було від зайвого часу. Тому що я працював 7 років в банках постійно, в деяких банках в мене не було вихідних. Потім з 8-го року по 10-го концерн «Стирол» – це Горловка, фінансовий директор. Це з 8-го по 10-й рік криза, дуже важко було працювати. Потім угода з продажу цього заводу. Ну, після 10-го року я не працював там теж. Я не можу порівняти цю роботу. Це 26 підприємств, він входить в 50 найбільших платників податків України, величезна махіна. Не хочу казати об'єм продажів, які були. Голуба фішка фондового ринку, найбільший хімічний концерн. І з 10 по 15 рік я працював директором холдингу. Він, назва мало кому що скаже, але ми прекрасно розуміли, хто президент. Тоді був Янукович. І розуміли, що краще працювати, коли дуже багато різних підприємств, і ти диверсифікуєш власність. Да, ти прекрасно розумієш, як це все працює в Україні.
Да. Прекрасно розумієш, як це і кожен бізнесмен скаже, що він займається, ну, великий бізнесмен або менеджер, мінімум 50% або 80% свого часу займається державними органами влади, щоб просто залишився бізнес, щоб воно працювало. І тому це носить конверти, умовно кажучи. Це не стільки конвертами, це коли ти щось будуєш, наприклад, або виробляєш. У нас було там сільське господарство, залізнодорожні, залізниці перевезли багато, 26 різних компаній було, інше було. І щоб зробити все правильно і швидко, це займає дуже велику кількість часу. Після того, коли це зробиш, до тебе завжди може прийти податковий і сказати, що ти зробив неправильно, тобі треба стільки заплатити по-хорошому або там стільки по-поганому. І коли в тебе ще є інвестори закордонні, в даному випадку, як у нас були за кордону, з європейські, американські, які не можуть давати хабарі або інші речі, то це затягується дуже багато часу, це важко було. І після цього почалася, після Майдану, очевидно, був Крим, очевидно, почався Схід, і, звичайно, основний бізнес перенісся за кордон в Європу. І багато наших співробітників перейшло туди, там зробили неймовірно круті проєкти. Наприклад, це в компанії, в якій я працював, бо я не був власником компанії, я був менеджер там цих компаній. Наприклад, зараз найбільша приватна лікарня в Будапешті. Вона це 20, це не мої, а це інвестори, які працювали, на яких я працював. Вона найбільша, як би назвав, 22-го століття лікарня. Тобто там вони могли збудувати, а не тут чомусь. І я залишився, і, звичайно, в мене було більше вільного часу. Я там допомагав аналітичний центр робити, потім в армію зайнявся, тому що ти живеш звичайним українським життям. Тобто це було пояснити, що я знав, що буде війна, що треба бути великим патріоном, вступити в армію. Тобто просто був вільний час, і я займав максимально, як міг його. І потім це сталося, і так виявилося, що я був більше готовий, ніж інші, і, звичайно, я дуже зараз вдячний сам собі, що я займався цим, а не там не кудись там не поїхав, не відпочив, ще якісь там прожив там в казармах, коли мені сенсу не було там жити в цьому 19-20 році. Познайомився з офіцерами, які ми потім допомагали один одному. Слухаю ЗСУ, які дуже часто скаржаться на тероборону, мовляв, і залишають позиції і величені одиниці бригад, кілька, які справді воюють. Але так вас послухати, щоб це був успішний експеримент, якщо підготували цілу когорту офіцерів. Тобто завжди вважали, що ми спізнилися з теробороною. Але так, якщо ми мали готових кілька десятків людей, здатних зорганізувати ці батальйони, як ви самі оцінюєте? Себе варто, звичайно, похвалити? Я би хотів похвалити, в першу чергу, законодавців і тих людей, які робили цей закон і цю ідею, просували територіальну оборону. Тому що виявилося 24 лютого 2022 року? Виявилося, що в нас були батальйони по документам. Тобто люди конкретно могли прийти, і от якби цього не було, юридичної цієї структури, от приходять люди, і що з ними робити? А ми конкретно могли їх вже брати, видавати накази їх, отримувати накази самі. То ми ж не самі видавали накази, десь самі, десь отримували. І в цей період люди прийшли в батальйони тероборони, не чуючи, що це таке тероборона. Хтось просто приходив зі зброєю, хтось приходив зі зброєю, щоб піти додому зі зброєю. Тобто ми їх формували одразу, і вони ставали територіальною обороною. Крім тих, які вже були у нас, можна сказати, в штаті, там пару десятків людей. І це таку тероборону не можна створити в мирний час, я розумію. Тому що великих грошей на це нема. Людей рекламувати, що вони приходили в армію,
Ну, це важко було. Тобто, чому вони мають йти в армію, чому це мають займатися, чому витрачати на цей час? А коли стала така біда, то у нас була юридична можливість, куди прийти, у киян принаймні, це зробити, самі законно організуватися і не бути якимось ополченням якимось ще. Тобто, це були батальйони, які могли отримати бойові розпорядження і їх і виконувати. З тою зброєю, яка в нас була. Да, в нас певна зброя була, з'явилися протитанкові різні засоби. І з тою зброєю, да, тобто це величезний крок був, хто зробив законодавчо. Ну, звичайно, ті люди, які не тільки були в перші дні, тому що потім запрацювали військкомати і прийшли дуже освічені, гарні військові, які потрапили, в тому числі в наш батальйон, пам'ятаю, перших 18 людей ми через тиждень взяли, сказали військомату, хто нам треба, приїхали, і 18 привели прекрасних офіцерів, там майори, подполковники, лейтенанти, і ми одразу їх взяли, і вони виконували, підняли нас ще на найвищий рівень, тому що багато з нас були непрофесіоналами, тобто можливість кудись прийти, оце найважливіше в теробороні. Скажіть, як от ваш досвід бізнесовий допоміг в армії? Як взагалі люди цивільних професій там себе знаходять, як військові? Як виникає ця гармонія трансформації? Для людей це страшенний стрес, армія сама по собі. Незнайомі люди, умови некомфортні. Там, щоб, ну, наприклад, там, коли ти не миєшся два тижні, в принципі, взимку, да? Тому що нема де води, нема гарячої води і в цілому. Коли люди незнайомі, коли ти спиш сотні людей, в тебе кровать, це в крайньому випадку вибита в кого-то двері, ну, дерев'яні. Тобто не розумієш, що відбувається. Да? Чекаєш, що якась армія тобі буде щось робити. Хоча ти вже сам є армією, от що ти сам руками зробиш, те буде і твоє. І люди, які перший раз заходили в армію, вони ще не бачили те, що люди, які прослужили, що розуміють, що таке реальна армія, як вона працює, що очікувати від армії то, що не можеш зробити сам, це, ну, дивно. Тому, з іншої сторони, вони були страшенні. І образи на державу не було при цьому, я так правильно? Ні, ну, в мене вже не було. Коли тобі одразу, ти вже знаєш, це так, що, ну, приказки таке, що нагороджують непричетних, наказують невинних. Тобто це одразу, коли ти розумієш, що в армії таке може бути, не завжди, але таке може бути. Ти приймаєш і не хвилюєшся з цього приводу. Ти це вже пройшов. І дуже тішишся, якщо навпаки. Так. Якщо... Да, і, як правило, це не система, але коли відбувається такий один випадок, людина по одному випадку може думати, що це так працює. І коли ти розумієш, що от армія, от така, як армія є, вона, і що ми самі є армія, як ми зробимо, як ми налагодимо собі їжу, як ми налагодимо собі позиції, облаштуємось, як налагодимо співпрацю з іншими. Тобто ніхто чекати, в армії краще нічого не чекати, самому робити, собі позицію зробити, і так далі, і так далі. Є в цивільні люди, в принципі, особливо ті, які працювали в компаніях і мали якісь посади, вони завжди працювали в хаосі, ну, бізнес у нас такі, дуже часто ти перелаштовувався, і в той же час треба налагоджувати якісь нормальні системні процеси, чого, звичайно, в армії досить мало. Тобто, якщо дивитися управління боєм, ведення бойових дій, тобто це лінія ця військова, звичайно, небо і земля, як було раніше, за це дуже гарно. Якщо дивитися процеси, які є в армії, як матеріальні, люди переміщуються, ці всі речі, це, звичайно, там ще собака не валялась, як то кажуть. Якщо там процесний підхід включити, то армія буде, ну, таку, яку ми не впізнаємо. І принаймні це робити треба зараз, поки люди є ці, які мобілізовані, дуже освічені,
І саме зараз можна це зробити, щоб після перемоги, коли буде демобілізація, залишиться невелика кількість людей. Абсолютно. Як кажуть, реформи треба робити, коли криза, да, а реформу армії під час війни. Тобто це працює саме так. Все добре, але паралельно все-таки розвивати тероборону, тому щоб було, як в 22-му, всі встали, піднялися, пішли. Можемо дозволити собі маленько. Якщо ми говоримо про тероборону, то зараз тероборона з 24-го числа. Це звичайні сухопутні війська, а зараз процес у нас іде, що ми моторизовані батальйони вже стали, ми отримуємо техніку спеціальну, тобто ми вже стаємо більш сильними батальйонами. А добровольчі формування територіальних громад, вони якраз… Це добровольці, це да. Ті, які не отримують грошей і приходять вільно від роботи час і за якимись параметрами не підійшли під да. Те, щоб бути мобілізованими. Щоб слухачі зрозуміли, добровольці – це теж високоорганізовані структури, які керуються військовими. В них заключені контракти, в них є свої завдання. Ті батальйони, які пішли, вони виконують ці завдання. В них є керівництво, в них є зброя. В них є посвідчення. Їх в Києві тисячі людей, яким ми постійно займаємося. І вони зараз самі на своїх плечах вони не отримують заробітну плату ніяку. І вони на своїх плечах несуть величезну кількість військової роботи, таким чином не відволікаючи ресурс людський військовий нас від тих тилових задач, які ми маємо робити, щоб виконувати більше таку найстрашнішу роботу. Тобто, якби вони не робили цю роботу, нам доводилось би її робити, відволікати ресурси. Які ваші найбільші кадрові подивування? Люди, яких професій навколо вас є? З ким доводилось взаємодіяти? У мене, щоб такі прекрасні люди, я навіть боюсь когось образити, відомі фамілії, з якими... Алях Левнюк? Ну, наприклад, з нами служив Роман Вінтонів, Щур. Я з ним дуже багато наспілкувався, він страшно велику кількість організаційної роботи зробив для бригади, яка непомітна, але величезна. Хоча він снайпер, він теж навчався до війни, займався чомусь цим справам. Він дуже гарний, навчений снайпер, який стріляє навіть з автомата, мало як хто стріляє. Юрій Юзич, член правління Пласту українського, майор. В цілому, щоб якщо взяти командира бригади Павлія Олександра Степановича, я такого природженого військового, бо я вже майже рік, ще не бачив, який не спить, працює. Я не знаю, на яких батарейках він працює. Тобто витягувати таку кількість організаційної роботи, отримувати таку кількість відділів, от в бригаді більше 40 відділів. Більше 10 батальйонів, які великі. Більшість з них воюють на Сході. Це все треба забезпечити. Тобто такий рівень менеджменту, який є, при тому, що армія не завжди працює, як ми розуміємо, гарно. І тому велику кількість доводиться ручних рішень приймати, особисто влазити в ці моменти. І такі команди, яких я називав начальники відділів, а особливо комбати, ротні, які працюють офіцери в штабах, які майже ніколи не сплять. Тому що вони ухвалюють рішення, якщо щось не допрацював, ти, на жаль, одразу бачиш результати своїх рішень по збереженим або незбереженим людям. Плюс ті рішення, які командування ухвалює. Тобто настільки відповідальні рішення, настільки високу відповідальність вони на себе беруть, щоб ухвалювати такі страшні рішення кожен день. Тобто це важко уявити стійкість психіки і рівня людини, яка веде війну вже рік з такими втратами, наносячи таку великі втрати росіянам і зберігши армію.
Тобто ми цей натиск зупинили, зупинили росіян, відбили території, я Харків і Херсон маю на увазі, і ми ще зберегли армію, яка здатна ще себе показувати і показувати, не дивлячись на кожен день, що кожні години, що нам дають ті солдати, офіцери, які знаходяться зараз в самому пеклі. Чому не відбувся повторний наступ на Київ? Вибачте, ми його, не дай Бог, чекали спочатку восени, потім думали зимою, потім дехто планував приїхати, не приїхав, бо все ж чекали, так начебто ця загроза знята, так? Чому вони передумали? Чому передумали? Я внутрішні якісь настрій можу передати. Я не вірю вже в наступ на Київ по тим навчанням, які ми робили. Можливо, комусь вигодно лякати. Але я особисто не вірю, тому що я бачу, скільки роботи зроблено, щоб цього не було, скільки військ працює, щоб цього не було, і як вже цей раз підготувалися. Тому я особисто в це не вірю. Ну, в тому числі я не вірю, що 24-го буде такий наступ абсолютно. Так чому він не відбувся? Вони... Ну, щоб робити такий наступ, це принаймні треба мати стільки ж військ, скільки в них і було. І ми бачимо все, де вони накопичуються, як воно відбувається. Тобто зараз несподівано все не відбувається. Ми бачимо все, де в Білорусі знаходиться, де там. І я не бачу якихось проблем в повідомленні Генерального штабу. Тобто вони більш-менш, якщо от це прийняти, що вони кажуть, вони інформують чітко, що є, чого нема. І тому важливо слухати військових. З того, що я бачу місяцями, що відбувається, більш-менш воно, якщо ми не говоримо там певні речі, про які не можна говорити, але сама, як розвивається ситуація, кожен день нам говорять в зведення Генерального штабу, що відбувається. У вас є шанси для обережного оптимізму? У вас є настрої? Настрій – це вже це більше звичка, тому що оптимістичний настрій, навіть коли приходять страшні новини, смски, там буває по 4 рази на добу, як хтось помер, наприклад, людей, яких ти знаєш. І ти можеш сидіти плакати, що ну, раніше важко було приходити в себе. Але в цей раз тобі постійно треба знаходитись в робочому стані кожен день, тому що тут ти можеш сісти горівати, і не зробиш там роботу 2-3 години. І таким же станом заразиш інших людей. Тобто я це бачив в перші дні війни в Києві, що коли були ротні, які не дивлячись на цей хаос, жах, неможливість отримати вогневу підтримку ну, людей, які знаходяться на позиції, вели себе сміливо, це все передавалося людям. А ті взводні, які просто робили паніку, одразу була паніка по всьому підрозділу. Тому ми старалися таких командирів ізолювати і робили ті, які ти в будь-якому випадку маєш налаштовуватись, якщо ти не можеш змінити. Тому що все, що ти зробиш в армії, це буде твоє. Ніхто за тебе цю роботу не зробить. Тому що деякі, ну, я спілкувався в перші дні, кажуть, армія, хто їх буде? Я кажу, це ми з вами армія, це ми їх зараз знищуємо. Тобто цю роботу нам доводиться нам робити. І, ну, це ви пояснювали да, своїм побратимам? Так, да, ну, люди, які перший раз прийшли в армію, вони думали, що армія, ми давно вже армія. Тобто ми стоїмо, ось вони, ось ми, це ми і є армія. І нам треба зробити цю роботу і цю роботу. Нашого київського цвіту, 112-ї бригади по всьому світу, я так розумію, по да, всій Україні, так? Ну, як вони там себе показують? Я так хочу сказати, все буває по-різному, ми правду маємо казати. Я що хочу сказати, що під час війни я перестав розбиратися в людях, навіть в перші дні. Ну, так. Да. З таким час... досвідом в бізнесі. От якраз досвід в бізнесі, я зрозумів, що він не працює. Тому що люди, від яких ти не очікував, що вони можуть робити такі вчинки,
ну, прекрасні. Жертовні. Жертовні. І ставати за лічені дні професіоналами, і ті, на яких ти розраховував, які були там військовими, і на яких ти думав, що вони якось в апатію впадали, або переставали працювати, або ми всі коли хворіли, що ми всі хворіли, у нас страшенно всі були хворі. Але деякі продовжили працювати, деякі уходили на 2 тижні лікуватися, хоча ми були в однаковому стані. І от люди, які це робили, і ти дивишся на нього, я б ніколи не сказав певних офіцерів, ми там не сильно їх, ну, вони не так себе вели в мирний час. А військовий час вони показували якісь неймовірні речі. Тому людина, поки сама не стикнеться, вона себе не знає, як вона ось. Тому якийсь такий досвід, що я почав працювати з тими людьми, які є, не виходячи з цього внутрішнього досвіду, як я в компаніях працював. Тобто дивишся, працюєш і якось доводиться знаходити підхід до кожної людини, якось з нею більше працювати. Тобто люди самі себе не знають. Війна і обнуляє, і оприявнює, напевно. Так, да, тобто все, що в людині є, воно проявляється більш ярко. Тобто люди, я не бачив, щоб вони змінювались, просто деякі в себе знаходять те, чого не бачились. А ті, які мали певний досвід, навіть невеликий, в них він розкривався до якихось неймовірних масштабів. Тобто в основному це українці. От секрет нашої армії – це українець, що вони… Я маю на увазі громадян України, всі національності, які є там. Любі. Скажіть, а як, що ви нового знали про армію, про себе за цей рік? Нового? Це так змінювалося. Про країну. Звичайно, я дізнався, коли були… Наступає цей момент, коли ти розумієш, що, ну, твій підрозділ скоро за все не повернеться. Не в сенсі, що виходили на якесь завдання, а що розуміли, тут стоять росіяни, їх дуже багато, в тебе наказ не відступати, в тебе там позиція, там туди, ну, відвести зброю, якщо будуть ці розбити, щоб всім повідомити, де ще можна чинити опір. Але крайня точка в тебе вихід такий. Тобто далі не став, ніхто не може відходити. Тобто в цей момент ти, звичайно, досить швидко розумієш, що для тебе важливо, що не важливо. І приблизно за годину-дві по очам всього підрозділу розумієш, що всі вже, ну, теж все пережили. Ну і спокійно далі продовжують працювати, наче ні в чому не бувало, це прийняли. А коли це проходить, як опасність мінувала, тоді ти дивишся і розумієш, в якому божевіллі ти знаходився. В тебе діти, дружина, майно. І все тоді стає неважливе. Ні майно, навіть ці речі, як так в цьому стані спокійно, ну, працювали, це люди приймали. І потім, як в більшості людей, випадки життя. Тобто це було зі мною випадково. І от людина розуміє, що там хтось воює, а він виконує свою роботу. Але якщо вони не будуть виконувати свою роботу, то там буде взриватись. Якщо добровольче формування не буде виконувати свою роботу, то ці частини військові, ці обладнання, які ми там зберігаємо, склади, ці всі речі, теж з ними може щось статися. З електростанціями, газорозподільчими станціями. Тут дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, які вони забезпечують разом з поліцією охорону. Щоб у нас все працювало, було світло, вода. Воно ж само по собі не працює. З кожної хати Київщини десь, певно, вже якісь автомати є, правда? Ні, я думаю, у нас все законно, немає ніяких автоматів. У нас все гарно. Мої прогнози, ну, в перші дні, 26 числа минулого року, я коли говорив з командиром батальйону, він мене спитав, що як ти думаєш, коли Потапенко Олег Ніколаєвич, так що буде читати, точно знає, що буде, була така бесіда. Він каже, скільки? Я кажу, ну, мінімум рік, бо їх багато. Він каже, де не може бути? Мінімум рік, там, якщо санкції будуть, їх як рік. Тобто це усвідомлення було, що це буде страшенна загроза. І навіть якщо в Київ ми б не втримали, ну, в мене було точне рішення, що ми би там і вбили їх точно. Тобто
В нас би не було військ, але вони далі би не прийшли точно. Це була впевненість у всіх, як би там не казалося. Зараз в нас стала дуже гарна інформаційна політика. Ти не розумієш, що буде відбуватися. Можливо, що там буде якийсь контрнаступ, де. Але це дуже гарна політика, що ти знаєш, що тобі дадуть свою роботу, наказ віддадуть, ти маєш його зробити. А як воно буде, де воно буде, коли воно буде. Тобто це конкретно навіть не моя справа. Ось. Тому прогнози. Я очевидно, що цілий рік наступний буде. Для мене очевидно, що не буде ніякої капітуляції Росії. Тобто вони на це фізично не можуть піти. Тобто, але щоб це закінчити, треба знищувати дуже велику кількість військ, яка постійно поповнюється. Цей процес ми не можемо зупинити нічим, крім роботи військовослужбовців, допомоги партнерів. Тобто в нас просто нема якогось іншого, другого варіанту вчинити по-іншому. Тобто це доведеться працювати цей рік, якщо не вдасться, наступний рік. Тому що поки вони не підуть з нашої території, включає Крим, в нас не буде миру. І всі розуміють, яка складна задача той же Крим. Укріплений Донбас. Яка це складна задача, скільки це можливо життів. Але без рішення цих задач, воно далі не може бути. Тому ми в такій ситуації, що у нас просто нема ніякого варіанта, крім битися. І ще раз кажу, тому ухвалюють рішення, яке командування наше, рівень відповідальності осягнути людині, яка, от я в Фейсбук теж дивлюсь, дуже гарний експерт, наші військовослужбовці частково пишуть. І ти розумієш, що людина просто не розуміє, чим люди займаються, які рішення ухвалюють, і як це важко ухвалювати кожен раз ці рішення, маючи перед очима кожен день цю всю інформацію. І не маючи можливості ухвалити рішення інше, перестати чинити опір. Тобто, тому мої прогнози точно рік буде. При цьому моя сім'я, діти, вони знаходяться за кордоном. Після першого тижня, як вони були там, один день був тих, я сказав, що можна виїжджати, і вони, як і всі, виїхали, і тоді легше мені було працювати. Вже після старту? Після вторгнення, десь через тиждень або там днів 9, це, от я військовослужбовцям дуже гарно, коли сім'я не поруч знаходиться, коли опасність. Ти не можеш її заспокоїти, ти кажеш, все в тебе гарно, але в телефон завжди все стріляє. Тобто ти і збрехати не можеш, тому що все чутно. Переходити на смски теж, щоб треба говорити. І тому, принаймні, я попросив вже, сім'я доучиться, повернеться теж в Київ буде, тому що ми маємо жити тут. Якимось чином там, де вже більш-менш безпечно, і все-таки своєю працею і киян ми зробили, щоб в Києві можна було жити, працювати. Тобто в Харкові те саме. Тобто ми маємо налагоджувати вже життя тут. Дякую дуже. Вам дякую, що запросили.